Доброго дня всім. Я щиро радий всіх вас вітати, шановні колеги. Сьогодні мій перший робочий день. Я розпочинаю його з Вінниці. Хочу вам сказати, що я прийняв для себе дуже непросте рішення, достатньо складне. І сьогодні я тут для того, щоб подякувати вінничанам, подякувати всім вам за високу довіру, яку я і підтримку, яку я завжди отримував і відчуваю сьогодні в такий надзвичайно непростий час. І хочу сказати про те, що для мене це надзвичайно складне рішення, яке я прийняв дуже швидко, оскільки я розумію, що сьогодні надзвичайно складна ситуація в державі. І відмовитись, коли ти потрібен, для мене це була б внутрішня зрада. І це була позиція, якою ти просто говориш про те, що моя хата з краю, і на цьому ставиш крапку. Насправді хочу сказати, що душею я є і залишаюсь з вінничанами. Я завжди цінував і ціную їхню підтримку і розуміння. Хочу сказати, що ми пройшли з вами неповних 8 років. Ми служили, служимо і будемо служити вінничанам вірою і правдою. Важливо те, щоб сьогодні все те, що ми маємо, а ми маємо сьогодні в Вінниці достатньо міцну команду, команду професійних, відданих людей справі, вони будуть продовжувати працювати в місті. Ми створили таку систему, яка дозволить, щоб місто розвивалось, щоб всі ті напрацювання, які є на сьогоднішній день, втілювалися в життя. І я ще раз підкреслюю, я завжди був і залишаюсь з вінничанами. Я не покидаю місто. Місто буде завжди в полі моєго зору. І я думаю, що ні в кого не буде сумніву, що команда буде продовжувати працювати на високому професійному рівні. Очолить команду Сергій Анатолійович Моргунов, секретар міської ради, людина, якій абсолютно повністю довіряю, з професійної точки зору, з моральної точки зору. Ця людина мій один із найближчих соратників, і я абсолютно впевнений у тому, що ми будемо продовжувати працювати далі, і все в нашому місті буде гаразд. Перший мій заступник Володимир Євсевич Кістіон. Ми працюємо вже порядка 6 років разом. Ми однодумці. Ми з полуслова, із одного погляду розуміємо один одного. І я переконаний у тому, що в місті все буде абсолютно гаразд. Якби я думав по-іншому, я би ніколи не прийняв таке доленосне для мене рішення. Я знаю про те, що говорять, що уряд – це уряд камікадзе, що це уряд тих людей, хто прийшов і потім підуть. Я хотів би зазначити, що все колись починається і все колись закінчується. Для мене немає значення, скільки я буду працювати на посаді. Для мене посада – ніщо. Для мене це є, перше, виклик необхідності. Все те, що я маю, весь досвід, в тому числі досвід, який ми напрацювали в Вінниці, поширювати на всю країну і в складний час брати на себе відповідальність. Я хочу сказати, що для мене важливо і для моїх колег по уряду, щоб ми всі все зробили належне від себе, щоб абсолютно відкрито дивитись людям в очі. Ми все зробимо для того, щоб нам не було соромно. Хочу сказати, що одним із головних завдань сфери моєї компетенції – це реформа місцевого самоврядування. І перед тим, як я дав погодження на входження в уряд, я про це сказав. Це важлива зміна
яку ми маємо з вами провести, тоді громади почнуть жити на повні легені. Так, сьогодні країна знаходиться в важкому і економічному, і фінансовому стані, і в політичному. Але ми маємо все зробити для того, щоб країна об'єдналась сьогодні, щоб країна відчула, що почав процес стабілізації. І насправді у нас є надзвичайно великі можливості для того, щоб Україна стала європейською, по-справжньому успішною країною. Нам потрібна реформа, яка буде об'єднувати, перше, децентралізацію повноважень, децентралізацію фінансів, переміщення реальних ресурсів саме на територію громад, кожне село, кожне місто, кожне селище, кожен регіон має чітко отримати функції повноваження, має отримати систему фінансового забезпечення, я наголошую, систему фінансового забезпечення, і кожна людина в регіоні, люди в регіоні, в кожному регіоні мають визначати пріоритети розвитку і мати можливість розвивати економіку і покращувати життя на територіях безпосередньо там, де вони обрані людьми для того, щоб нести службу. Позиція номер два. Ми маємо демонтувати всі ті централізації, які відбулись за останні роки. А таких рішень, які призвели до жорсткої централізації, є достатньо багато. І сьогодні ми цим питанням займаємося. В першу чергу нам треба глибокий аналіз того, що відбулося в централізації, і негайно це потрібно відмінити. Ми маємо у своїй діяльності, я говорю за регіональну політику, все зробити, виходячи з найкращого європейського досвіду. Сьогодні ми вже ведемо роботу про залучення найкращих європейських експертів для формування цих рішень. Наш курс Європа, євроінтеграція, і ми все зробимо для того, щоб ми досягли цієї мети. Я хочу ще раз наголосити на тому, що я присягаю вінничанам. Я хочу запевнити у тому, що я залишаюсь з містом, я залишаюсь з командою, і ми все будемо робити для того, щоб місто, кожний крок, який буде робити, це наближення до реалізації нашої стратегії «Вінниця 2020» – міста привітних і усміхнених людей. Дякую за увагу і готовий дати відповідь на ваше запитання. Ваше питання – це справді посада ця була по квоті Порошенка, про що багато говорить. І друге питання – всім відомо, що казна державна пуста. Чи будуть взагалі кошти для портфелю міністра Гройсмана для того, щоб реалізовувати ці проекти? Мені кошти, я наголошую на цьому, перше. Я не знаю на рахунок квотних принципів, які є в уряді. Я отримав від прем'єр-міністра сьогодні, від прем'єр-міністра пропозицію. Вона була дуже для мене швидкою. І я хочу вам сказати наступну річ. І я за останні роки, скільки я тут працюю, я отримував щонайменше 3 пропозиції очолити міністерство і перейти на роботу в уряд. Я відмовлявся з декількох причин. По-перше, сама головна причина – це місто. Друга причина – це те, що я не вірив в те, що в ті команди, куди мене запрошували, їм насправді було необхідно робити якісні зміни. Тобто, щось робити, що комусь не потрібно, хто приймає рішення – це не для мене. Сьогодні, коли я прийняв це рішення, знаєте, якби все було добре, якби все було на злеті, економіка і все інше, ресурси, то, можливо, я би і не прийняв цього рішення. Я думаю, що велика доля вірогідності того, що я би не прийняв. Але коли я розумію всю купу проблем, яка є, це мій громадянський обов'язок. Прийняти таке рішення. Воно для мене було дуже складне, я це підкреслюю. І в мене немає ніякої політичної квоти і всього іншого. Я прийшов для того, щоб бути корисним країні. Я прийшов для того, щоб провести ті зміни, які сьогодні очікує кожна громада в нашій державі. І ми спільно з міськими головами, з представниками місцевого самоврядування напрацюємо і внесемо ці рішення для реалізації.
Позиція номер два. Треба усвідомити, де мені не потрібні гроші. Нам потрібна система, яка би дозволяла, щоб ми заробляли кошти в казну і кожна громада. І публічно відкрито використовувала ці гроші. Якщо хтось вважає, що треба робити централізовані програми, залучати туди мільярди, ну ми вже 10 років, 20 років робили централізовані програми, залучали туди мільярдні ресурси, і що сьогодні? Ми стали жити краще? Ні. Мова йде про те, що скільки Україні грошей не дає, я про це говорив. Вона піде, як вода в пісок. Сьогодні потрібні негайні реформи, які кожну копійку примножать і ефективно використають. Ми маємо робити не витрачати гроші, а інвестувати гроші в життя людини. Це є принципово важливо. Тобто для мене важливо сьогодні децентралізація, демонтаж тих всіх речей, які відбувалися в нашій країні по централізації, жорсткій централізації влади і створення такої системи, яка б дозволила Україні розвиватися. Запитання. Будь ласка. Ви знаєте, я вам скажу так, для Вінницького Майдану кожен зробив те, що міг зробити. І це очевидний факт. Те, що з першого дня в Вінниці люди абсолютно в мирний спосіб, і ви це підтвердите як вінничани або спростуйте, висловлювали свою позицію. Ніхто їх не утискав, а навпаки. Все, що було потрібно для забезпечення вільного волевиявлення людей, було в Вінниці зроблено, це є факт. Я вважаю, що в будь-якому європейському суспільстві саме головне – це свобода. Я гордий тим, що в Вінниці не піднявся жоден міліцейський кийок і ніхто не постраждав, коли люди висловлювали свою позицію. Я все зробив для того, щоб захистити права людей, я підкреслюю, захистити права людей і не дати проти них використовувати агресію. Я це підкреслюю. Ми не дали нікому використовувати агресію проти вінничан. Далі все зробили люди, яким ми маємо вклонитись, які справжні герої, і по мужності, і по духу, я думаю, нам багатьом до них ще дуже багато треба йти. Я не хочу давати оцінок тому, хто верещить. Я думаю, що ви краще знаєте, ніж я, хто верещить, чому верещать. І переконаний, знаю, якщо це не так, спростуйте зараз. Ми ж вінничани. Я не думаю, що ці люди, які організовують такі речі, користуються повагою в суспільстві. Якщо це так, встаньте, спростуйте. Якщо це не так. Це буде визначено законодавством, є процедура, я подам звернення про складання себе повноважень міського голови, а далі по процедурі, по законодавству я відверто навіть і не знаю. Це може бути 25 травня, так як і під всіх інших? Треба дивитись тільки в закон. Подивіться закон, там є календарні графіки, що потрібно робити і в якому випадку. Тоді, як на мене, є ймовірна загроза в цьому плані, якщо ні, то спростити мою цю версію. Не хочеться, щоб було прийнято якось так глобом по Європам, підігріті зараз Майданом, ці люди висловлюють там, на Євромайдані, зокрема, ці гасла. І може бути так, що буде одноосібно прийнято там від опозиції, в кавичках, одну людину, так як це було зобрано голову обласної ради. І тоді, не суто з вашої команди, буде якась людина, яка дестабілізує ситуацію в Вінниці. Працюєте над цим? Тобто буде людина з вашої команди? Я наголошую на тому, що ми залишаємося в Вінниці. Ніхто Вінницю покидати не збирається.
Ніхто не збирається опускати руки, а навпаки. Все, що буде потрібно робити для того, щоб вінничани в подальшому оцінювали нашу роботу, ми це будемо робити далі. Безумовно, коли будуть чергові вибори від нашої команди, буде кандидат. І я вас запевняю в тому, що він буде достойний. І далі в будь-якому демократичному суспільстві громада обирає тих, кому довіряти. Ми з шаною і повагою ставимося до вибору людей. І якщо люди довірять нам, я наголошую нам, в подальшому очолювати місто, ми будемо це робити. Прошу. Коли, власне, було остаточно прийнято рішення, коли вам була зроблена пропозиція? Вчора. А пропозиція коли надійшла? Коли ви дізналися? Я був в цих два дні в Києві. Фактично позавчора пізно ввечері. І в мене не було раніше, тоді це було день. У мене вже доба 24 години, тому мені важко сказати, в який саме час. Але позавчора це очевидно. І в мене не було часу для того, щоб провести широкі консультації. Безумовно, я радився з своїми колегами. Я наголошую на тому. Знаєте, якщо б було все так спокійно, мирно, добре, я, напевно, би відмовився. Якби була нормальна система взаємодії там, органів місцевого самоврядування, державної влади. Але коли ти бачиш, що все достатньо дуже швидко і ти потрібен, ну, мене не було, з моїми принципами життєвими, мене не було вибору. Це була пропозиція Арсенюка? Так, Арсенюка Арсенія Петровича. І, власне, яке це перше рішення, перший законопроект, що ви першим ініціюватиме на новій постаті? Я не буду говорити сьогодні лозунгами. Ми сьогодні розпочали дуже серйозну системну роботу. Я можу сказати, що всі наші дії будуть базуватись в сфері регіонального управління, на тому позитивному досвіді, який ми маємо, які мають інші регіони, на базі європейської кращої європейської практики. Я наголосив на тому, децентралізація. Чим швидше, тим краще. Не мають сьогодні люди поклонятися чиновникам. Я колись це говорив в Вінниці, я говорю це сьогодні на загал. Чиновник має працювати на людину. Якщо людина обирає чиновника, цей чиновник завжди буде відповідальний перед нею. Тому краще, ніж органи місцевого самоврядування, наближені до людей, краще, ніж їхня буде організована відповідальність. Нічого іншого не придумано сьогодні в Європі. Тому все це буде пов'язане з децентралізацією влади, з наповненням нового змісту органів місцевого самоврядування на прикладі європейських країн. Маячня. Перше було вже два спиртних заводи на сайті. Найдіть, значить, всіх закликаю, прошу, знайдіть хоч один асфальтний завод і заберіть його собі. Скажіть, будь ласка, асоціація з Євросоюзом, кого може бути підписано? Зараз уряд над цим працює. Скажіть, будь ласка, а так як цей уряд тимчасовий, і чи розглядаєте ви таку можливість, якщо у вас там щось не складеться, чи ви не зможете просувати ті реформи, Ви знаєте, я хочу сказати, я не націлюю себе на те, що у мене щось не вийде. Ми маємо все зробити для того, щоб зміни відбулись в країні. Варіанту іншого немає. Я наголошую на тому, що важливо сьогодні змінити систему. Ви знаєте, якщо не буде України, якщо Україна буде ввергнута в хаос, то не буде і міста. Тому оце сьогодні виклик і завдання. Щодо повернення в місто, та ми нікуди з міста не уходимо. І нікуди не збираємося уходити. Я говорю сьогодні про колектив однодумців, про тих людей, які сьогодні вірою і правдою служать місту. Тому все абсолютно гаразд, і уходити, повертатися або щось інше, ну, просто недоречно. Я пішов займатися тим, про що я щойно сказав, мої колеги залишили, ми одне ціле. Я, наприклад, жаль, не знаю, які були умови. Повний аудит медичної сфери, тендерів і всього решту, корупції. Ви знаєте, сьогодні уряд достатньо налаштований на те, щоб вскрити всі махінації, які могли відбуватись.
і припинити їх. Я можу вам сказати абсолютно чітко, що будь-які схеми хабарництва, відкатів, відмивання грошей для мене були і залишаються неприйнятними. Я би хотів, щоб всі, хто буде належати до сфери, яку я курую, сьогодні це зрозуміли, от і почули. Від засобів масової інформації, вони почують це від мене. Є життєві принципи, які ми не маємо зраджувати. Ми повинні служити і пахати на країну, і на людей, які живуть в цій країні. Інших підходів немає. Тому, якщо десь будуть якісь прояви, ми будемо не тільки боротись з проявами, ми маємо в першу чергу сьогодні боротись з підвалинами цього. Не має бути ніяких централізованих програм, акумуляції мільярдів. Все має належати людям на територіях, в громадах. І ми будемо цим питанням займатися. Це принципове питання. Скажіть, будете користуватися власним авто? Так, як так, я буду користуватись власним авто. Так, як користувався, так і буду користуватися. Кого з команди ви забираєте з собою на нову посаду? І друге питання. Ситуація в Криму, вона якимось чином відобразиться у вашій діяльності? Адже це регіон. Уряд сьогодні виступає за... І що буде з обласними адміністраціями? Уряд сьогодні виступає за єдність України. Не може бути розмов ні в кого про те, щоб якось було по-іншому. Я взагалі не розумію таких настроїв в Україні. Може тому, що я представник саме Центральної України. Давайте всі разом, від Заходу до Сходу, від Сходу до Заходу, від Півдня до Півночі, або навпаки, побудуємо гарну, якісну європейську країну з сильним місцевим самоврядуванням. У нас різні погляди на різні речі. І що? Навіть це цікавіше. Ми можемо поважати один одного незалежно від географічного розташування наших регіонів. Сьогодні треба концентруватись на цих речах, об'єднуватись. У нас є шанс, люди дали цей шанс, зробити країну, про яку всі мріють. Спочатку мріяли, напевно, при радянській владі, але ми ще були маленькі. Потім ми мріємо декілька десятків років про Україну європейську. Все, от мрії збуваються, от кожен має собі це сказати. І служити. І далі буде результат. Але в єдиній унітарній соборній країні. Адміністрація, будь ласка. Що має лишитися, що взагалі? Хто йде? Наша пропозиція наступна. Ми вважаємо, що треба пропонувати сьогодні парламенту, в тому числі і реформи, які пов'язані з утворенням виконавчих комітетів. Це, знову ж таки, обрані територіями, громадянами, люди, які є авторитетними, які є відповідальними. Кожен знає, де він живе, по якій землі він ходить. Він буде служити людям так чи інакше, іншого не буде. Але якщо не буде служити людям, так люди його винесуть, і це добре. Так, можливо, там декілька років ми будемо, знаєте, буде кристалізуватися ця ситуація. Да? Але врешті-решт ми отримаємо якість. Вважаєте тактичною помилкою те, що депутати від єдності і совісті не пішли на обласну раду, адже їм вперше кричали ганьба та безцінь? Знаєте, я думаю, що кричати ганьба можна будь-кому, навіть і вам, або мені. Кричати ганьба можна будь-кому. Коли люди на Майдані кричали ганьба злодіям, вбивцям і зупиняли їх своїми серцями і своїм тілом, я схиляю голову і прихиляю коліно. Коли просто кричать ганьба, не вкладаючи туди якийсь сенс, то це, знаєте, це просто вигуки. Не йти на сесію – це легше, ніж йти і приймати рішення. Депутати, кожен депутат вільний у своєму виборі. Депутати зібрались, обговорили і зробили свою заяву публічною. Чому хтось їх має змушувати приходити? Вони заявили, але вони чітко висловили в своїй заяві, чому вони не йдуть на сесію. А багато людей були там, і я знаю, мені телефонували, в тому числі депутати обласної ради, їх залякували.
Їх залякували, сказали, що прийдуть додому, що спалять хату, що є діти, що є рідні, що це цивілізація, це Європа. Добре, якщо ви кажете, що це Європа, станьте хтось з вас, скажіть, що це Європа. А я вважаю, що це не Європа. Це просто, це поки просто дикість. По Вінниці я можу сказати, що з 150 мільйонів інфраструктурних 96 вже були профінансовані. Далі будемо дивитись про можливості насправді держави, державного бюджету. Але там є кошти державних банків, тому це не суто державні кошти. Це програма якби, да, пільгового кредитування державної підтримки. Тому це буде визначати уряд, які заходи будуть першочергово прийняті. Вчора прем'єр дуже чітко висловив свою позицію. Максимально жорстка економія. А в основному витрат на державні апарати і так далі. І це правда. Але зверніть увагу, що коли робили попередню адміністративну реформу, фактично вона не відбулася. Робили, знаєте що, просто математичне скорочення людей. Сьогодні треба розібратись з послугами, які надають державні органи влади людям, скасувати ці послуги в більшості своїй. Ну навіщо нам стільки послуг? Навіщо нам стільки послуг? Ми сьогодні тільки прозорих офісів більше 200 послуг надаємо, майже 300 послуг. Кому це треба? Чого ці люди мають ходити за цими послугами? Вони мають вільніше жити. Все те, що потрібно людині, безумовно. А далі вийде питання, якщо не треба послуг, то не треба тих, хто надає ці послуги. І тоді, можливо, сьогодні відмовлятись від державного апарату, який є серйозним тагарем для державного бюджету. Вчора прем'єр про це говорив, я абсолютно погоджуюсь, і всі мої колеги по уряду висловились однозначно з цього приводу. Я хочу сказати наступним, я координую не тільки Пенміністерство, буде прийнята постанова про розподіл обов'язків, і ви будете знати всі функції, які я буду виконувати. Я не є кадровим революціонером. Я кадровий еволюціонер. Хто готовий стояти поряд, професійно виконувати свої обов'язки, працювати чесно, доброзичливо до людей, не бути байдужим, вони мої однодумці сьогодні в міністерстві. Я вчора, коли був в міністерстві, я всім про це сказав. Я не знаю, чи ви всі мене почули, вони. Люди, працівники. Але ви знаєте, що я не просто говорю, а це для мене є принципово. Тому всі, хто готовий стояти поряд, це наші соратники, це наші колеги, яких я шаную і поважаю. Хто думає, що у нього може бути можливості там десь по старинці там працювати, без шансів. Скажіть, будь ласка, доля подальша медичної реформи, яка вже частково була запущена, в Вінниці, Вінницькій області тепер вона скасовується. Я думаю, що це питання до міністра охорони здоров'я, але можу сказати наступне. І до профільного віце-прем'єра, який курує гуманітарний блок, вони будуть пропонувати уряду і парламенту подальші кроки. Але я думаю, що треба буде спиратись на той досвід, в тому числі негативний, який є по впровадженню цієї реформи. Тобто все, що буде потрібно для міністра в підтримці і обговорення питань, і визначення проблематики, і пропозиції, які у нас є. У нас насправді, от ми з 2011 року, за 2 місяці до проведення реформи, я про це говорив, ми об'їздили всіх, обійшли всіх, всі кабінети, всі з нами погодилися, потім зробили по-своєму. Тому будемо все, що буде потрібно від нас, ми будемо допомагати. А зі мною хто їде? Ніхто. Так, вся команда працює, безумовно, я буду запрошувати колектив до обговорення, спираючись на наш досвід тих чи інших рішень. Володимир Борисович, будь ласка, стосовно вашої партійної приналежності, до сьогоднішнього дня ви були безпартійним. Чи плануєте, чи були вже пропозиції стосовно того, що ви увійшли в партію? Це була моя теж якби ключова позиція в тому, що я є і залишаюсь непартійним. Для мене моя партія – це Україна. І моя партія – це справа, якою я займаюся. А це якось відобразиться? От, я,
Я, ми будемо дискутувати на цю тему, деполітизувати, можливо, певні процеси і потрібно. Але це консультація. Я хочу наголосити на тому, що в парламенті створена коаліція, є сьогодні створений уряд, є прем'єр-міністр. Всі рішення мають бути колегіальними. Я сказав тільки про ті принципи, які ми проговорювали всередині колег. Поки що, да, так дуже першочергово. І є розуміння. Все далі ми будемо боротися за підтримку, як в уряді колег, так і в парламенті, за підтримку тих чи інших ідей, за цінності, які можуть привести до успішності України. Те, що буде складно, в мене сумніву немає. Те, що провести реформи швидко за там, певний період часу, це було б не дуже вірно сказано, тому що ці реформи мають бути професійними. Ми не маємо права робити помилок. Я можу сказати, що оцінити справжній опір можливо було тільки тоді, коли ми війдемо в процес, в бой. По багатьом регіонам чому не впроваджували, я вам скажу. Тому що в цьому мало хто був зацікавлений, якщо навіть би міський голова хотів, обраний людьми, а губернатор ні, нічого з цього б не виходило. Фактично політика держави була в тому, щоб всі функції передати губернаторам. А губернатори, як царі на місцях, мали б ними розпоряджатись. І це в тому числі була централізація. Тобто ми з вами були взагалі просто, знаєте так, прийшли, проголосували і пішли додому. Тому оце потрібно сьогодні змінювати. Нам вдалося це тому, що я працював з трьома губернаторами, і всі вони це підтримували. І ніхто не чинив опір цим діям. Ми отримували підтримку держави тоді. Да? І на створення прозорих офісів, ви знаєте. Да? Було б доручення, вони виконувалися, ледве-ледве, там ми за рік-півтора домагалися, щоб ми це зробили. Але ми були єдині в Україні, хто намагався так системно діяти, хоча є приклади і в інших територіях, і містах в Україні, де це роблять не менш успішно. Тому це є. Але ми маємо це зробити системою. Так. Що? 9 березня, дивіться, пам'ятник Шевченку, Тарасу Григоровичу Шевченка до 200-річчя, створений фондом «Велика родина» Віра Ульянченка і Подільська громада Віктор Бранюк, зроблений по авторському проєкту Анатолія Гайдамаки, лауреата Шевченківської премії. Він вже вилитий в бронзі. Місце визначено, і він буде установлений, цей пам'ятник. Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Дасть Бог, до 24 серпня буде зроблена повна реконструкція цієї площі. Вона буде гарною, теплою. Я надзвичайно шаную, ціную, поважаю і люблю Тараса Григоровича Шевченка. Все те, що відбувається сьогодні з використанням його ім'я, це злочин проти нашої історії, проти величної постаті Тараса Григоровича Шевченка і намагання зведення дешевих популістичних рахунків особистих з міською владою. І я вам хочу сказати, що коли збираються сотня, дві сотні людей на Майдані, і кожного дня, і ви це знаєте, друзі мої, кожного дня там є визначені спікери у мікрофонів. Вони чітко знають, які фрази вони мають говорити. І вони цілими днями людей просто зомбують,
накручують на те. Це не я сказав, це сказали журналісти. От слово «зомбують», от зараз, яке я висловив, це було сказано з зала, це було сказано вами. Я просто повторив. Правду я сказав? І далі просто показують, хто є ворогом і так далі. Ми отримали лист. Вчора Сергій Анатолійович проводив сесію і виконавчий комітет. Прийнято рішення про те, що площа Театральна перейменована в площу Небесної Сотні. Там буде встановлений меморіал пам'яті. Я думаю, що не тільки встановлений меморіал пам'яті, а буде реконструйована площа по-новому для вшанування героїв. Героїв, які ні в чому були не винні, але вони загинули. І сьогодні це буде відбуватися по всій країні. Активісти Майдану сьогодні розіслали листи по всім містам, в тому числі і по місту Вінниці, про те, щоб це зробити. І це буде зроблено. Я можу більше того сказати. Я думаю, що от таких от лжепривидів буде ще маса, десятки. Але, знаєте, для нас саме головне, ми вірою і правдою служимо людям, ми професійні, і з цим боротись неможливо. Тому цьому просто протиставлять брехню, видумки, провокації, злобу, агресію або щось інше. Задайте собі питання, як громадяни нашої держави або громадяни нашого міста. Ви цього хочете? Дайте собі самі відповідь і дійте так, як вважаєте, по совісті. Скажіть, будь ласка, де буде жити міністр Гройсман, яка приблизно зарплата у міністрів? І які перші інфраструктурні проекти протягом найближчих років можливо бути реалізовані? Не знаю. Ми коли сформулюємо наші кроки, ми їх оприлюднимо. Жити я буду поки що, напевно, в готелі. Відверто кажу, я навіть не знаю, де я буду жити і так далі. Тобто я от ці дні, так, знаєте, ввечері поїхав, вірніше, пізно вночі приїхав, рано зранку уїхав. Ваша сім'я переїздить? Ні, моя родина залишається жити в Вінниці. І я ж всі на місці, крім мене. Я думаю, що все те, що нам треба буде реформувати по європейському типу, по цивілізованому типу, я думаю, що ми зможемо розраховувати на підтримку наших європейських колег. Якщо сім'я залишається в Вінниці, то, власне, можна сказати, що ви кожні вихідні будете повертатися сюди, так? Чи вже є кандидатурне стати вашого радника? Ні. Все буде залежати не від мене, а все буде залежати від моєї роботи. І поки що сказати, як часто я буду в Вінниці, мені важко, але кожну хвилину, коли я зможу тут бути, я буду саме тут. Я більше того запевняю вас, що я буду на постійному зв'язку з колегами. І всі ті процеси, які будуть відбуватися в місті, я буду про них знати. І буду безпосередньо приймати участь у випрацюванні підходів і рішень, які будуть необхідні для Вінниці. А радник? Радник чого? Ваш радник, помічник. Розберемося. От на ці питання у мене поки що відповідей немає. Про зверхофісок, чи будете ініціювати цю практику? Дивіться, знаєте такий анекдот? Вам шашечки или їхати? Так я можу вам сказати, мені треба їхати. Треба, щоб вся система запрацювала. А то можливо зробити прозорі офіси, а в них буде відбуватись те, що відбувалось в багатьох регіонах. Слава Богу, там все те, що стосувалось наших повноважень, ми зробили надзвичайно це відповідально. Але ж люди і по-іншому до цього. Там був такий маразм уже до того, що кожен орган державної влади хотів зробити свій власний прозорий офіс. Навіть у Вінниці. Ви уявляєте? Це ж просто алогічно. Власне, після така ситуація врегулюється в країні, якщо це буде нормально. І чи можливо, чи будете ви ініціювати, наприклад, побудову мосту ще одного, коли ви говорили раніше, чи треба підтримка? Треба створити таку систему, щоб кожне місто в Україні змогло вирішувати свої інфраструктурні проекти, в тому числі з частиною підтримки держави. Оце наше завдання. Зможуть інші міста, зможуть і Вінниця.